13-річна Таїсія займається в клубі більше року. Тут діти різного віку в неформальній обстановці вчаться правильно розмовляти та писати державною мовою. Дівчина мріє стати режисером-постановником та розвивати український кінематограф. На її думку, такі курси більш продуктивні, ніж звичайні шкільні заняття. Звичайно, для Харкова українська мова дуже важлива, тому що ми все-таки живемо в Україні, і я вважаю, що треба більше розмовляти на українській, аніж на російській, і її треба українську мову розвивати у Харкові. Нам розповідають, як правильно вживати ті чи інші українські слова, які правильні форми їх вживання, і про сучасну українську. Учні клубу поділені по групам. У кожній до 6 дітей. Завдяки цьому викладач може приділити увагу кожному та розібрати їхні помилки індивідуально. Набагато легше, тому що немає однокласників, які кидають папірці, кричать, шумлять або тикають в тебе ручкою, там, олівцем. Також чутно викладача. За словами викладачки курсів Лариси Кралі, ідея створити гурток з'явилася минулоріч. За півтори години навчання підлітки виконують нестандартні творчі заняття та дискутують на різні актуальні теми. Жінка зазначає, учні не обмежені програмами. Спеціально створили домашню атмосферу, де на заняттях можна навіть малювати або пити чай. Єдина умова – не вживати російських слів. Ті, хто знає українську мову гірше, а тут вони її можуть, як то кажуть, вдосконалити. У них тут є, скажімо, така змога в безпечному просторі робити помилки. І за це їм нічого не буде. Ми просто їх виправляємо. Заняття розраховані для підлітків від 12 до 18 років. У гуртку також займаються діти з особливими потребами. Працюють курси з української мови щосереди. Ніколь Костенко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».